Короче, привет, народ. Сьогодні ми знімаємо Sunny Street. Тільки що зняли дуже крутий кадр, в мене ще руки трусяться до сих пор. Саня мені рудик зняв, ніхто більше не знімає. Саня, респект, як завжди. І зараз Саня буде вчитися другий крок до бекфліпа. Вчить другий крок до бекфліпа. Другий день підготовки до бекфліпа – це фейки. Давай, Саняк, ти готов? Основи. Держать тіло ззаді. Все. Зміщати вес назад. Легше буде управляти, коли ти задом їдеш. Попытка номер один в житті. Давай. Перша попытка в житті – фейки. Вище заїжджай. Вище, типу, чим вище, тим легше тобі буде їхати задом. Чим більша швидкість, тим легше їхати. О, назад тіло, назад. Було, да, тебе було спереді. Давай. Назад. Короче, дивись, стой, успокойся, стой. А як вирулювати? Стой. Дивись. Ти тільки що виїхав наверх, їхав, відхилився назад, приїхав 3 метри і міг їхати далі. І різко ти відхилився до руля, і за цього тебе розкидало. Понял? А ще? Тобто, ні, не ще, а все время держать ззаді. Я понял. А розвертайся потім. Сьогодні другий день підготовки Сані до бекфліпа, і він вчиться фейки. Це, звичайно, напряму поможе. Ні, стой. Спочатку виїдь прямо, а потім будеш з'їжджати вес назад. Звичайно, напряму поможе. Ні. Назад. Стоп. З 10-ї попитки, чи якої в житті ти проїхав? Раз. 2, 3, 4, 5 метрів, 6 даже. Десь 6 метрів ти приїхав на фейки. Ти представляєш? Це 6. Це 10 попиток, чувак, дай 5. Це... Я стараюсь і справлюсь, це ж таке діло. Я розумію. Тільки що? Їхав отак, бачиш? Отак, в тебе в цю сторону, да? Тоді, може, саме легше це тормоз. Ти держиш руку чи ні? Якщо держиш ручку, ти вживаєш ручку, тебе по інерції розверне сюди. Ага. Якщо ти будеш їхати сюди, нажмеш ручку, тебе розверне сюди. Понял? Ага. То есть, типа, як ти чувствуєш, що вже за... О, ручку нажимай. Стоп. Держи. Стоп. Отак. Руку, один палець, все. Отак і заїжджай. Да, ти автоматом нажмеш тоді. Бо ти не тримаєш палець на ручці. Дельта Банк сьогодні наш спот. А ми ж акуратно, ми нічого не вдаримо, можна? Нічого не вдарили, поки ми не вдарили. Ну, ні, ми будемо біля вас. Ми тут живемо в цьому домі. А чому не шукати? Ми живемо в цьому домі. Не дай Бог. Дивіться. Тут ж камери стоять, розумієш? Але поки знайдеш у вашій фейсі, де? А на що мене шукати? Ні, дивіться, ми акуратно я будемо... Я щас криваю... Стоп, подожди, Саня, успокойся. Дивіться, ми будемо сюди виїжджати, просто з'їжджати, добре, можна? Дозволяєте? Ну, ми не виїжджаємо сюди зовсім, геть. Тільки на виїзд, там, де коляски виїжджають. І задним, бачите, він від'їжджає туди вчитися. Можна? Хочу втриматися. Ну, дивіться, щоб... 10 хвилин, буде. Можна 5 хвилин хоча. Добре. Бо нам просто немає, далеко треба їхати до такого самого. Дякую. Тормоз не нажимай. Нажимай тоді, коли уїдеш назад. Та я щось... Ну, да, ти ще чуть-чуть. Ну, стоп, тіло наперед пішло. Наперед, да. Бач тіло, Даня? Де держу баланс, так. Вона боїться. Короче, да. Просто діти дивляться, да. Діти дивляться і примір не можна поганий подавати. Да, так, давай. Тільки в шльомі. Обзор нормальний, ти ж тоді впав із-за цього. Заєбісь. На степапі обзор. Може, знімеш кепку? Не треба, на це я, щоб ліцо не побити. Ну, хорошо, давай тоді. Сука. Та не затягуй так сильно, задушиш чуть-чуть себе. Він не спаде, не бійся. Все, давай, готов? Голова тримається. Наушники не мішайте? Нормально? Наверно, мішають. Блядь, це наверно. Да, наушники. Давай. Я виявляю, їх тільки купив, вони починають. Це от іменно. Давай. Бля, ми може просто попробують з'їхати. Ну то ж з'їдь, ступенек просто, давай. Ну, типу. Давай. Стоп. Все, нормально. Давай попробуємо більшу скорість, тобі легше буде баланс тримати, легше буде з'їхати. Давай.
Да, в тебе фанати вже ганські, багато дуже. А там сліва, двоєк їде, каже, двоєк їде ззаду. Давай. Ваш їдь, їдь, каже. Бля. Все, інтересно, пацани? Інтересно? Цікаво? Він буде зараз вчитися з'їжджати ступенях задом, представляєте? Так. Да. Я задом їздити не вмію, зразу со ступенями. Ну, Саня характерний, чувак, давай. Готов, Саня? Так. Да. Тільки держи тіло ззаді, стоячи, держи тіло ззаді. Сто... Руль повернув, так. Да. Руль, повертай в іншу, повертай що іншу, да. Бач? Да. Дивись, коротше, коли в тебе ні, тіло повертається надо, в одну... Толкнув, а не цей. Так, поняв. Сань, дивись, коли тіло в одну, ти в іншу, поняв? Руль повертаєш, Саня. А, типа, якщо я сюди. Тіло туди, руль сюди, і баланс так ловиться, поняв? Я повертаю туди, куди, типу, наклоняю. Ні, якщо розвертатися. А якщо їхати, то треба такого притіпложно. Давай, при, ага. Дай пихну. Блядь, то мені треба перестроїтися. Подожди, блядь. Десь особо спішиш, я от, типу. Я не спішу. Ні, ну до горки. Дай, дай стіми. Мене. Все, давай. Я тебе підпихну. О, 180 тобі треба навчитися. Ну ти вже 90 робиш. Нормально. Давай тебе відпихну разок, попробуєш в ступенях. Мене толкаєш, я типу на педалі жму в це время. Я не можу, типу, їх якось зразу назад. У мене от вже встань, навчальний, коли ти толкаєш. Встань тоді повністю. Я не педалі. Перекошую. Мені треба дачі назад їх. Давай тебе відпихну і тобі буде 3 метри, щоб вирівнятися. Давай, до ступенек. Давай, попробуй, просто толкни. Ні, ти постав ноги. Став ноги. Другу став. Став ноги. Я тебе пхаю. Дай, встань, встань, їдеш. Чи ти сидиш чи їдеш, Саня? Ти сидиш чи не зможеш зразу, їхати? Зразу, давай. Встань тільки. Давай я тебе пхну, просто пхну і ти поїдеш. А мені самому легше буде зараз. О! Ну, давай я тебе тут пхну далі. Давай. Я тебе пхну. Все, готов? Все, бач, так краще, давай. Давай, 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 давай. О! Ти до першої ступеньки доїхав. Нахиляй вес. Поняв? Шлем надінеш тепер? Бери більшу скорость. І коли ти виїжджаєш наверх... Ми займаємося тепер безполезним ділом. Бо треба нормальна горка людська, блядь. Візьмемо більшу скорості. Це тупо безполезно. Ну диви, почти вийшло. Давай ще раз. Давай, для підписчиків. Виривай руль, коли виїжджаєш на цю тему. Ти вдаряєшся в неї. Типа як на мену. І коли з'їжджаєш з неї, щоб не впасти на спину, вес вперед хили. Давай. О, і наперед тепер вес треба. Я на фрікостері ще ніколи не розвертався, вроді. Але зараз спробую. Дикатайся. Ох, мої педалі дзвенчать. Це победа. Лимон. Лимон? Лимон. Не пам'ятаю. А. Так, ми знайшли. Знайшли. Виїзд. Перед входом в магазин, правда, але нічого страшного. Нормально тут? Вище виїжджай. Дергай на банку. Тупо прямо треба їхати. Поняв, давай ще знайдемо щось. Коротше, Мішані Life 3, я там на Бемі, типу, пробував випрямнути педалю, проскользити по перилі. Понял? Офигеть, да? Ну все, давай прям сразу, давай, Санек. С первой попытки. Давай, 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 давай. Давай, давай. Ну. Попробуй выехать выше, тебе будет скорость больше, тебе легче будет ехать. Я покажу фрикостер, попробую.
давай, давай, давай. Давай, йдіть, йдіть. Коли ти тормоз нажимаєш? Коли ти тормоз нажимаєш? На дорогу. Ти раніше нажимаєш час. Я зразу. Сильно назад, сильно так. Назад. Натягнув ваш руль. Ти руль не тяни на мене. О, той! Оце час, поняв? Коли тебе похилило? Той момент, жмеш тормоз, дай тобі об'ясню. Йдіть, йдіть, йдіть. Стой. Стой, стой, остановись. Ти їдеш задом, їдеш прямо і починаєш клацати тормоз і просто стой, не їдь. Ні, то мене вже на бок. Сань, тебе не хилило на бок. Вообще. Вообще не хилило. Ти починаєш нажимати тормоз? Я падаю, я чувствую, що я падаю. О, той! Блін, оце ще. От час, час, от час, от час. Надо було нажимати. Це, бач? Все? Читається, типу вирули. О, давай, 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 Саня. Блін, ну Саня, ти так офігенно, скільки ти приїхав, глянь. Я собі цю... Глянь, откуда ти доїхав сюди, за скільки, за час? Перший час твоєї житті ти робиш фейки і ти вже їздиш. Минут 20. Тіло назад. Давай, давай, давай. Блядь, от час. Я вже розумію, що можу нормально вже типу на цю сторону поверну, типу хочу, дивись, тупо торможу, давлю собі палець, так. А, ти да, ти собі давиш палець, точно, дивись. Бля, я тупо тебе палець, рука не там. Став всю руку сюди на край, щоб не давити цей палець, поняв? Положення. Так, я взяв тут. І ти палець надавив. От, блін, Саня, надавив свій палець і не зміг розвернутися. Дай, Саняк, давай. Тіло назад. Бровки десь, ще, більше завертай, ще. І тіло держиш, і тільки он тут десь розвертайся, поняв? Тільки тут нажимаєш на тормоз, не раніше. Назад, о, ідеально, ідеально. Ох, блін! О. О! Коли ти їдеш так, отако. Просто дощу баланс. Не спригай зверху. У тебе є такі моменти, коли тебе отак розвертає, і ти зразу спригаєш. О! Ну, почти. Давай, ти маєш це зробити, раді всіх. Всі в тебе вірять. О! Давай, тормоз! Блядь, вивернуть не можна. Маленька скорость була просто, і маленький заворот. І за цього тобі не хватило інерції. Тобі треба більше їхати, швидше, скоріше, давай. Як пуля, Саня, давай. Отак і їдь. Давай. Давай, давай, їдь. Тіло назад. Тіло! Давай, давай, от час. Раді всіх типов, подумай просто, раді всіх типов, які писали тобі Саньок, молодець, красава, давай, раді них, зробай. Давай, давай. Ти дуже близько. Саня, давай, я в тебе вірю, повір в себе сам. Повір в себе, їдь як професіонал, буде вже техніка. Ста десь. Давай. Саня, блин. Полчаса. Ні, ну не спіши. Стоп, перерив, 30 секунд. Бачу. Пані, як рівновесі держатися трохи. Да. Типа, ну, почувствовав. Тут фішка не в тому. Тут не треба думати, куди падаєш. Тут треба... Просто їхати. Просто зробити чуть-чуть, якщо не та сторона, різко поміняти. Да, вдруг. Да. Вот, ти понял. Просто різко змінити другу, а не думати, що там, бля, падаю сюди, треба сюди. Так, це треба чувствувати. В тебе з часом це вже прийшло. Як поряд їдеш, не думаєш, що падаєш право, руль вправо, типу. Це все на рефлекси. Да. Це просто рефлекс. Ти їдеш задом. Щоб виробити рефлекс, треба трошки времени. Блін, Саня, ти вже за час дуже круто навчився. О! Ти розвернувся, Саня, чого ти сильніше? Давай, треба їхати на мене. Забей на мене, забей на бровки. Саня, давай, їдь, блядь, Саня, ну чого ти ногу виставив? Ти не міг потолкнути мене. Я не маю тебе потолкувати, ти маєш сам. Окружаючого міра нема, не існує. Ти розрушаєш все, давай. Тільки ти є, і фейки. Саня, блядь, ти тормоз мав нажати просто. Зараз зробив, полюбас. Давай, тормоз, блядь. Стоп. Розслабся, бо ти вже...
Ти ж без перерыву. Все нормально, да? Да. Чувак, забив 180 з цього парапета на плашмяк, а ти маєш фейки розвернути. Маємо двоє за сьогодні вийти побідителями. Ми друзья, лучші друзі, ми маємо вийти двоє побідителями. Давай. Сьогодні ж знаєш день. Знаєш день, Сань. Так що чуть підпригую, чуть назад. Давай, давай. Добре, добре. Сильно завалю. Ну ти маєш чувствувати. Давай, давай. Добре, добре, добре. Блять, диви, куди ти доїхав. Я якось не поняв, яку сторону взагалі. Надо їхати далі, Саня, не спіши розвертатися. Ти там, воно тебе розверне. Давай. Їдь, їдь, їдь. Єдь, єдь, Саня. Давай спеши далеко. Борспін тут не буде пробувати. Поздравляю з цим всім, але ти не останавливайся на достигнутому, так? Опа, давай, давай, назад, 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 тіло! Стой! Ти їдеш? Ти тако, поняв? Паня. Розвернувся. Їдеш? Бачив? Угу. Ну і різко інше. Воно інше, інше, ні, ні. Стоп. Хай прийдуть. Дивись. О! Ну і так. Все, дихай. Все, на сьогодні нормально. Ні, я ще. Ще хоч? Так наче? Бля. Це нормально. Бля, ти ж поверни тут руль і буде рівно. Оце бля, фейки. Ну на бок, ну чуть-чуть рухай. От... Фейки. Осталось процентів на 30 вже, так що? Що ти кажеш, тебе осталось на 30%? Да. Це як? Да. Звідки ти знаєш? Давай, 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 тормоз! Якщо використаєш 30% своїх, яких в тебе залишилось, що Ксюха скаже, коли ноль буде ночі. Нормально, Саняк, нормально. Центральна дитяча бібліотека. Я тут недавно книжки брав і читав. Був в читальному залі. А зараз вчу Сані фейки. Саня! Все, віддихни, віддихни. Віддихни, серйозно. Чуть-чуть. Да, я... Чуть-чуть, типа. Там ворона лежить, мертва. О, тормоз, тормоз, стоп, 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 диви. Ти нажав тормоз, ти все зробив, і ти корпусом маєш дотягнути велик. Диви. Давай, Саняк, прямо зараз, прямо тут. О, тут і зараз, Саня, давай. А! Давай. Блядь, ну чи я заштопорив педаль? Ну, щас, щас, тормоз, щас. Сейчас тормоз, ща. Бля. Як ти себе чувствуєш? Як Порошенко на траншем МВФ. Ще, бля. Кредити, ще більше фабрик, більше конкретно. Чим вище вийдеш, тим легше. Це факт. І ще чуть-чуть. Що торможу ногою? Дай, Саняк, у нас вже 214 кадрів. Давай, якось, типа, делай. Ну! Ноги не встигають крутити за ці. О, щас. Ну, сука, ясно не смущає. Ну, от я, дивись, бачиш? Я так не поняв, і все, сюди. Да, тобі треба нажати тормоз і потягнутися в ту сторону тілом. Ти дивись, бля.
цепочка, шнурок заживал. Саня, блин, ты что, с развязанными шнурками катаетесь, что? Не, ну вони трошки висят. Не, то их по-любому ховать треба, дивись. Бачиш, в мене все сховано. Класно. Найки 6-0, липучка, ховай ці шнурки всередині. Так, що тупо, бля, 10 раз, м'ятані. 10? Давай, може, ще один раз і все. Ти 10 раз. Ну, ще раз. 10 раз. Зробимо ставки, на якому разу. Я думаю, десь на четвертому. Розвернеться, так? Я думаю, що... Четвертий, сьомий раз. Попитка номер 2. Як будто вже сроджений з цими фейки за один день. Ще дві попитки, Сань. Дві. Давай, Сань, за все. Давай, давай. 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 Все, Сань, нема попиток. То ж нема, закончилось. Бонусна одна. Екстра попитка. Ну давай, екстра. Давай, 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 їдь. Попытка провалилась. Все, Саня, дыхай. Ну, думаю. Все, нормально. Витя. Ты весь красный. Ну, аж видно, здорова дитина, знаєш? Борщ. А ти як сидиш в цьому, граєш, що ти там, Hearthstone за компом, то ти весь Hearthstone. Білий цілу зиму простиш, так ти ах. Катаєшся і здоровіший вже. Що в котика ту білочку. Ха.